13.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Чи вимикати опалення у зв'язку із зниженням температури у Хмельницькій області вирішуватимуть органи місцевого самоврядування? Про це заявив начальник управління житлово-комунального господарства області Сергій Дашковський. За його словами, опалення у житловому фонді області вимкнули згідно з графіком всюди, окрім соціальної сфери – садочках, школах та лікарнях. Для жителів Хмельницького опалення вмикати не будуть, оскільки середньодобова температура не знизилась до позначки 8 градусів. Про це каже заступник міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, зараз опалюються тільки освітні та медичні установи. Заступник директора Департаменту освіти та науки міста Світлана Губай каже, в усіх закладах дошкільної та загальносередньої освіти міста опалення не вимикали. На 7 виборчих округах Хмельницької області сформовані усі дільничні виборчі комісії станом на 16 квітня. Про це повідомив голова обласного осередку громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрієв. За його словами, проблем під час формування комітетів не було. Проте уточнив, деякі дільничні комісії доформовували окружні через нестачу осіб від кандидатів. Сьогодні в Славуті День молодіжного самоврядування. Раз у рік керування містом повністю передається молоді, повідомляє славутський міський голова Василь Сидор. Школярі виконують обов'язки міського голови, його заступників, керівників структурних підрозділів міської ради, проводять прийоми громадян, наради, відвідують головні об'єкти міста. За словами Василя Сидора, таким чином молодь вчиться бути відповідальною, а муніципалітет отримує креативні ідеї, як розв'язувати проблеми. Молодіжна дорадча рада та День молодіжного самоврядування започатковані 10 років тому. Наша кореспондентка Світлана Поробок поспілкувалась із Дмитром Палієм, учнем 10 класу однієї із шкіл Славути. Сьогодні він замінює мера міста. Сьогодні 36 школярів 9, 10, 11 класів замінюють 36 державних службовців виконкому міської ради Славути. Мера замінює Дмитро Палій, учень 10 класу загальноосвітньої школи номер 1. Сьогодні він разом із мером міста Василем Сидором відвідав уже кілька об'єктів, серед них дитячий садок, спортивна школа. Буквально в ці хвилини він буде розпочинати прийом громадян разом із Василем Сидором у Центрі надання адміністративних послуг. І потім усі свої пропозиції він викладе на дорадчій раді о 16-й годині. Василь Сидор повідомив, цього року виділяють 300 тисяч на молодіжний громадський бюджет. Це різні пропозиції від молодих людей, членів дорадчої молодіжної ради, які пропонують удосконалити своє місто, зробити його комфортнішим, зручнішим, зеленішим та молодіжнішим. Про День молодіжного самоврядування Світлана Поробок розповість більше у вечірніх випусках новин о 19 та 20.30. Цього тижня розпочнуться роботи з облаштування скверу на перехресті вулиць Степана Бандери та Зарічанської в обласному центрі. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, підготовчі роботи розпочались минулого року. Наразі написали стан на аванс. Я думаю, десь на протязі тижня вони отримують аванс і вже відповідно приїдуть спеціалісти, які будуть його продовжувати ті роботи. Після капітального ремонту цієї зони буде безпосередньо збільшена сама пішохідна зона за рахунок перехрестя, воно буде зменшено. Будуть встановлені додаткові лавочки для відпочинку, висаджені нові дерева, облаштовані клумби, облаштована нормальна парковка, зручна, з нормальним, зручним, зрозумілим виїздом, освітлення. За словами Василя Новачка, на капітальний ремонт з міського бюджету взяли понад 6 мільйонів гривень. Основні роботи з облаштування скверу планують закінчити до 1 червня. Перекладацька резиденція «Трансляторіум», яка вперше відбудеться у Хмельницькому, розпочнеться 19 квітня. Протягом тижня учасники разом перекладатимуть сучасну британську п'єсу, розповідає прес-секретарка у «Трансляторіум» Анастасія Олексюк. Каже, проект куруватиме перекладацька група «Вербація». Взагалі було відібрано 4 учасниці з Києва, Львова та Чернівців. Відбирали учасників за допомогою онлайн-опитування, Google-форму. Будь-який охочий перекладач заповнював та віддавав відповіді на запитання. І вже потім куратори відібрали 4 учасників. Діятиме з 19 по 25 квітня. Протягом 7 днів учасниці перекладатимуть п'єсу британської драматургині Ніколи Маккартні. П'єса називається «Дім». Анастасія Олексюк додає, після завершення резиденції 25 квітня готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького.
25 квітня в театрі імені Старицького відбудеться читання готової перекладеної п'єси, і туди вже може прийти будь-який охочий, поспілкуватися як з кураторами проєкту, так і з самими учасниками. У галереї «Квартира» Хмельницького обласного художнього музею діє виставка «Made in Ukraine. Мистецтво батика», повідомляє науковий співробітник музею Людмила Сковерко. В експозиції роботи 10 художників України, в тому числі місцевих. Роботи виконані в техніці холодний та гарячий батик. За словами Людмили Сковерко, різниця полягає в способі фарбування тканини. Для гарячого батику художник використовує віск із додаванням парафіну. І залежно від того, скільки кольорів має бути у наступній готовій роботі, стільки разів майстер має фарбувати цю тканину. Сам процес досить трудоністкий. Наприклад, якщо тканина білого кольору, а далі на ній мають бути жовтий, червоний, зелений та інші відтінки. Спочатку художник цією сумішю розтопленого воску і парафіну зафарбовує ті частини тканини, які мають залишитися білими, тобто мати колір тканини. Потім весь шматок занурюється у розчин фарби. Після фарбування ми отримали покриті воском білі частинки, і весь інший формат полотна зафарбувався у жовтий колір. В експозиції є роботи на християнську тематику і, зокрема, Великодню. Тому виставка художнього батику діятиме до Великодня та після свят, каже Людмила Сковерко. Взагалі, сам процес розпису тканини тісно пов'язаний або близький до розпису писанки, традиційної української писанки. І саме на виставці присвячені роботи писанкам, так вони і називаються. Це роботи Вікторії Дубовик і ще також кілька, і загалом виставка буде працювати до свят і ще після свят. Можна відвідати і насолодитися цими прекрасними роботами. За словами наукового співробітника, виставка триватиме до 12 травня. Тренінг сучасного ораторського мистецтва відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, в рамках тренінгу навчатимуть молодь комунікувати, будувати конструктивні діалоги, брати участь у дебатах і розвивати комунікативні та лідерські здібності. Безпосередньо під час самого тренінгу, який відбудеться 24 квітня о 18:00 в обласному літературному музеї, ми будемо проводити дуже багато практичних вправ, під час яких наші учасники будуть навчатися комунікувати, керувати своїм голосом, вивчати, якими мають бути правильні жести, міміка, артикуляція, якісь основи самопрезентації. Тобто все для того, щоб розвинути саме свої комунікативні навички. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!